У Керолайн трагедія всього життя. Вона розлучилася з хлопцем. Убита горем бідолашна дівчина намагається склеїти своє серце солодощами. Тепер їй можна не стежити за фігурою. Страждань вистачило навіть на молодшу сестричку. Моллі знає, як її підбадьорити. Як щодо таємної солодкої кімнати. Подивіться, як пожвавішала Керолайн. Будівництво почалося! Моллі зробила поличку та закінчує солодкі стільці. О, так! Дикий-дикий захід, і Керолайн у ньому. Мисливиться за головами хлопців, які кидають своїх дівчат. Моллі піде на все, аби вона не плакала. Керолайн взялася за планування інтер'єру солодкої кімнати. Виявляється, в сестрички є своя думка. Зарано їй вступати в суперечку зі старшою сестрою. Але обидві згодні, що стіна має бути їстівною. Тоді за справу! Їм довелося спустошити усі магазини солодощів у кварталі. Однак тепер смаколики завжди під рукою. І прикрашають стіну секретної кімнати сестри. Час відзначити перші успіхи. Але з чого почати? Скітлз, макаруни чи цукерки? Напишіть у коментарях свою думку. Керолайн перебирала старі іграшки. І випадково знайшла старий водяний пістолет. Руки догори! Ох, Моллі не допоможе навіть рушник. Цей пістолет більше не зможе стріляти. Але більше й не потрібно. Тепер замість зброї гарна гірлянда. Але Моллі не до вподоби залишатися в боргу. Око за око, майка за майку. Молодша нерозлива вода з людяниками. Вони допомагають їй сконцентруватися. Упс, мабуть, підлога любить цукерки не менше, ніж Моллі. Ану, віддай зараз же! Вона забере своє за будь-яку ціну та будь-якими засобами. Ну ось, тепер пляма. Цукерковий килим – ідеальне прикриття. Цей злочин ніхто не зможе розкрити. Ціла упаковка свіжих пончиків. Невже вона все з'їсть сама? А як же Керолайн? Моллі надихнулася пончиками і зробила круте дзеркало. І для себе, і для сестри. Керолайн не втрималася від спокуси. Поки Моллі облаштовувала кімнату, вона поміщала пончики собі в шлунок. Вона непомітно поклала коробку на місце. Керолайн занадто захопилася. Добре, хоч коробку не з'їла. Молоко з печивом – найкращий засіб медитації. Запаси печива не нескінченні. Нервова система Моллі зараз дуже вразлива. Вона врятувала старшу сестру, а тепер Керолайн врятує її. Таке величезне печиво? Ось тільки його не вмочиш у склянку. І у Моллі надто маленький рот. Для такого печива потрібен цілий басейн. І всі запаси молока в домі. Однак пакунок навіть довелося поцупити в сусіда. Все, аби Моллі була щаслива. У будь-якій дівочій кімнаті повинні бути квіти. Керолайн пересадила квітку у відро з-під морозива. Вийшло непогано. Моллі вважає, що у солодкій кімнаті все має бути солодким. Навіть рослини. Газована водичка вже дає плоди. Час збирати цукерковий урожай. І, звичайно, поділитися з сестрою. Керолайн із повітряного пластиліну зробила гігантський макарон. Дурненька молодша сестра вчепилася в нього зубами, наче жуйка до підошви нових кросівок у коридорі коледжу. Це не їстівний макарон. Моллі з ним ще не закінчила. Це лише перший раунд. Проєкт крутого світильника зіпсований. У прогнозі не було дощу морозивом. Керолайн така нечупара. Але вона готова виправитися і допомогти сестрі із світильником. Разом і швидше, і веселіше. Морозиво-світильник – реально круто. Яка краса! Ой, шматочок родзинок пристав до руки. Перетворилася кімната. У пошуку натхнення Керолайн злегка захопилася жуйкою. Тепер вона в полоні липких кайданів. Тільки Моллі зможе їй допомогти знову знайти бажану свободу. Жувати жуйки – її профіль. Усі задоволені. Коли закінчується Скітлз, починається паніка. Хто з'їв більше за свою порцію? Керолайн зловить злочинця на живця. Він не зможе встояти від спокуси перед картиною з ММДМС.
Результат не змусив себе чекати. Моллі намагається через скло дістати смаколики язиком. Дівчата витратили всі заощадження на солодощі. Грошей більше немає. Але Моллі має хитрий план. У зубної феї безліч грошей. Цю простачку буде нескладно провести. От тільки замість одного зубика ціла щелепа бабусі. Дуже успішний бізнес-план. Навіть із вирахуванням податків. Бабусина щелепа безцінна. Але сестри готові піти на зустріч і прийняти чек. Дівчата вирішили самі зробити суперсолодкі карамельки. За рецептом їм потрібний річний запас цукру. Хвилююсь, це може бути небезпечно, але їх безглуздо переконувати. Дівчатка зовсім втратили контроль над собою та ситуацією. Усього одна крапля зарядила Моллі, немов блискавка. Керолайн не впізнає свою сестру. Вона як Шумахер на гоночному треку. У неї безсумнівно надлишок цукру в крові. Сестра вважає, що їй стане краще від чашки кави з цукеркою. Керолайн вже забула про колишнє і листується з новим хлопцем. Моллі користується моментом і краде ласощі сестри. Але може вистачить їсти і зрештою взятися за справу? Солодка кімната сама себе не збудує. Замість цементу – нутеллу. Так навіть краще. Керолайн вирішила захиститися від Моллі солодкою стіною. Тепер її смаколики в безпеці. Упс! Моллі їсть нутеллу просто з цеглою. Якось вона може з'їсти Керолайн. Дівочі проблеми. Ноутбук не вписується в інтер'єр. Кінець світу начебто. Але Керолайн вигадала, як врятувати ситуацію. Яскраві стікери підсолодять її ноутбук. Тепер зовсім інша справа. І, звичайно, роззяві Моллі потрібно обов'язково все зіпсувати. Завжди вона під руку потрапляє. Зіпсувала і ноутбук, і стікери. Велика кількість солодкого дається в знаки. Пора б замислитися про дієту. Моллі вигадала, як прискорити процес схуднення. Цукерка на палиці – найкраща мотивація для тренувань. Керолайн даремно не вірила в успіх цього задуму. Їй потрібно терміново його запатентувати. Керолайн так швидко не бігала навіть від собак. Вже на фінішній прямій, коли здавалося, що перемога вже в неї в руках, цукерка виявилася лише обманкою. Якщо Керолайн відмовилася від солодкого, то і Моллі варто наслідувати її приклад. Сіль замість цукру в рецепті може сильно вплинути на результат приготування. Моллі нічого не підозрює. Пахне смачно? Давай, сестричко, спробуй! Ой, чого такий дивний смак? Може, цукерку? Моллі ніколи від них не відмовляється. А варто було б! Це ж супер-пупер кисла цукерка! Може, ти ще не відмовиться від солодкої газованої води? Солодощі ще шкідливі тим, що руйнують зуби. А зубний біль нестерпний. Тато зводив ласунь до дантиста. І зубна фея до них більше ні ногою. Сподіваємось, вони засвоїли урок. Відтепер жодних солодощів. Тільки корисна їжа в раціоні. Зрозуміло, кімнату доведеться переробити. За татовим смаком. Адже він любитель гри «Рослини проти зомбі». Кузини Керолайн та Моллі побачили в інстаграм круту кімнату під ліжком. І відразу загорілися втілити мрію в реальність. Керолайн дуже багата. Вона з легкістю придбає найкращі матеріали для будівництва. Але з легкістю підняти їх не вдасться. Доведеться просити допомоги в сестрички. Моллі завжди була бідною. Проте вона дуже добра і чуйна дівчинка. Саме цим її сестричка завжди користується. Як завжди, Моллі все зробила за неї. Хитра Керолайн використовує більше її сили, ніж дівча має. Розрахунок за старання здійснюватиметься матеріалами. Бідолашній Моллі важко впоратися самій, а Керолайн і не намагається допомагати. Їй ще потрібно свою кімнату довести до досконалості. Моллі вкотре розчарована в сестрі. Декор в інтер'єрі налаштовує на потрібну атмосферу та настрій. Для Керолайн це смак багатства. А Моллі доводиться використовувати залишки від матеріалів Керолайн,
І результат нічим не гірший. Багата втрачає терпіння, коли у бідної щось виходить краще. Полички для дрібниць обов'язково потрібні в дівочій кімнаті. Керолайн на них поклала свої дорогі прикраси та діадеми. Чомусь вона вирішила, що кімната Моллі – це смітник. Це може вивести з рівноваги будь-кого. Але, як завжди, кмітливість Моллі допомогла вигадати, як застосувати сміття сестри з користю. За допомогою фарби звичайний ящик перетворився на причину злості Керолайн. Як же гармонійно виглядає! Якщо маєш багато грошей, дуже просто облаштувати свою кімнату крутими світильниками. Цікаво, як освітлюватиме свою кімнату Моллі? Ну, звичайно, в деяких приміщеннях будинку світло не дуже й потрібне, а в яких саме Моллі вирішує сама. Зовсім трішки зусиль, і в її кімнаті є крута гірлянда на заздрість Керолайн. Після творчої ідеї Моллі душ тепер доведеться приймати в темряві. У пошуках скарбів Моллі спустилася до комори. Напевно, там багато чого корисного. Навіщо їй стара валіза? Що вона затіяла? Зараз ми побачимо. Усередині ще валіза. Це навряд чи буде корисно для її нової кімнати. Хіба що зробити з неї крісло, але якось не дуже зручно. Креативність Моллі створювати з нічого корисне завжди знаходить речам правильне місце у її кімнаті. Цього разу це, звісно, подушка. Ось так супер! Керолайн заздрить, тому вона замовила в інтернеті м'які плюшеві іграшки, щоб уся її кімната була м'якою та яскравою. Бідній молодшій доводиться задовольнятися мотлухом із комори. Вона як сіра мишеня у своїй нірці, а погляд Керолайн як у кицьки, яка готова з'їсти Моллі. Завдяки своєму багатству Керолайн вибрала в інтернеті крутий столик із ноутбуком. Це її куточок розваг. Тепер вона може дивитися Трум-трік на Ютубі у своїй новій кімнаті, а в Моллі від нудьги з'являються нові ідеї із непотрібних речей. Вона зробила гарний столик із звичайної смітниці. Оскільки ноутбук їй не по кишені, Керолайн поділиться, оскільки її щедрість не знає меж. Нові ідеї самі знаходять Моллі. Можна зробити телескопічну трубу з-під туалетного паперу та щільного картону. Керолайн вони не потрібні, адже вона все може купити. Вона, зрозуміло, дражнить бідну сестру. Ідеї крихітки не надто багаті, як у старшої сестри. Доведеться Моллі придумати щось, що Керолайн не зможе купити. Якщо ретельно понишпорити у домі, то можна багато чого корисного знайти. Моллі щось вигадала з мотузкою та прищіпками. Керолайн не вірить в успіх її ідеї. І дуже дарма. Подивіться, який оригінальний настінний фотоальбом вийшов. Керолайн таким не здивувати. Вона вже купила проектор для милування своїми світлинами. Ще одна ідея Моллі застаріла, як родзинки. У Керолайн так багато грошей, що їй знадобиться надійне місце для їх зберігання. Сейф зі складним кодом – те, що треба. От тільки потрібно згадати пароль. Тепер гроші Керолайн захищені від неї самої. Тож нехай надлишкове багатство прибережеться. Сейф Моллі – це звичайна стара скринька. Там вона сховала найцінніше – її єдиний долар та код від сейфа Керолайн. Усе цінне сховаємо в глибокий ящик. Усю їжу з кухні забрала до себе Керолайн. Для Моллі залишилися лише порожні банки. Багата від такої кількості смакоти одного разу ризикує не поміститися у своїй кімнаті. Але зараз її це не турбує. Смачна вечеря завжди за розкладом. У Моллі лише одне печиво. Але воно їй не потрібне. Звичайну панку дівоча магія перетворює на ароматичну свічку. А тепер можна і поїсти. Черстве і сухе печиво. Не на жері Керолайн час поправити макіяж. Для цього вона замовила спеціальне дзеркало у свою кімнатку. Моллі теж хочеться щось подібне. І, схоже, у неї вже є ідея.
поки сестра милувалась собою і пудрила носика, молодша поцупила її тацю. За допомогою клею та декоративних штучок, звичайна таця перетворилася на оригінальне дзеркало, яке прикрасить кімнату молодшої сестри. Але косметики у Моллі немає, тому вона просто окривляється сама собі. Їжа та напої в кімнаті Керолайн є на будь-який смак, і вона навіть готова поділитися з бідною кузиною. Щоправда, лише обгортками від своєї їжі. Але Моллі така, що дайте їй будку, і вона наловить вам риби. Звичайна упаковка від чипсів перетворилася на кулер. Новий напій від молодшої кузини. Газована вода зі смаком зеленки. Тепер сестри можуть разом пити газовану воду. Але кожна свою. Щоб настрій був веселковим, Керолайн вирішила послухати музику. Жваві ритми змусили рухатися навіть Моллі. Багато кузину це не влаштовує. Її музика тільки для неї. Тому вона обрала ізоляцію від танців молодшої. Моллі згадала про таємничу валізу в коморі. Цікаво, що всередині. Це старовинний прогрівач. Тепер і у Моллі є музика. Правда, це щось із 60-х, але їй більше й не треба. Сподобалося відео? Тоді став уподобайку, напиши нам коментар і обов'язково тисни на дзвіночок, друже. Трум-трум-трік тебе обожнює!